Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вона була першим перекладним літературним твором. Вона ж вийшла із верстатів першодрукарів. Бо ж і Гутенберг, і Іван Федорович та інші першодрукарі в різних країнах саме її в першу чергу випустили із своїх верстатів. Вона була видана багатьма мовами. Кількість перекладів вже зараз важко підрахувати, вона доходить до 2000. Вона ж зазнавала найбільших гонінь. Її першу шукали для того, щоб знищити. Її першу частину, Старий заповіт, ще за півтора століття до пришестя на цю землю Ісуса Христа, Антіох Епіфан пробував знайти та спалити, причому знищити всі примірники. Так само почав діяти його наступник у таких же лихих діяннях вже через три століття після народження Христа в новій епосі. Імператор Діоклетіан також шукав, щоб знищити всі примірники цієї чудової книги. Ця книга, особливо коли ми глянемо на її давньоруські або західні, давні або середньовічні фоліанти, вона була шанованою людьми. Подивіться тільки на ті прекрасні мініатюри, на той прекрасний шрифт, який використовувався при написанні, переписуванні цієї книги. Як багато сил було докладено, щоб перекладати і писати ці манускрипти. Ці ювелірні, оздоблені, чеканні політурки, завитушки, всі ті шкіряні оклади, які використовувалися для того, щоб оздобити цю книгу, показували, як її люблять. Донині працюють дуже багато біблійних товариств, вони працювали і раніше, які продовжують працювати над новими перекладами Євангелія та Старого Заповіту. Ми можемо побачити зараз ці книги у різноманітних форматах. Це і дорогі, оздоблені металом, сріблом чи золотом, інкрустовані коштовним камінням або оправлені у шкіру книги. Це можуть бути брошури, це можуть бути багатотомники з коментарями, з тлумаченнями чи без. Це можуть бути ілюстровані або неілюстровані варіанти з картами чи ні. Можуть бути дитячі варіанти. І все це наша Біблія. Найцінніша ж частина для нас в усіх цих зібраннях книг, звісно, є Євангеліє. Євангеліє – книга, через яку ми надихаємося і йдемо до спасіння. Одного разу один з моїх улюблених письменників, Достоєвський, написав, що за книга – це святе письмо, яке чудо і яку силу людина отримала разом із нею. Наче скульптура світу і людини, і людських характерів. І назване все, і вказане на віки віків. І скільки таїн розкритих і відвертих. Ну і, звісно, Достоєвський писав так про святе письмо, тому що любив його, жив, принаймні намагався жити по ньому, звісно, попри всі звичайні людські падіння. Але хтось скаже, що це християнин, і саме тому він любить Євангеліє. Але ось, що пише той, хто сам себе назвав язичником, хто сам себе не вважав християнином, так пише Гете. Нехай, каже він, духовна культура безперервно йде вперед, нехай природничі науки безперервно ростуть вшир і вглиб, хай дух людський охоплює щораз нові горизонти висот моральної культури християнства, що осяєває нас із Євангелія, ми ніколи не перевершимо. Ось яке ставлення до Євангелія. Ось чому ми його любимо читати. І саме у 12-ту неділю після П'ятидесятниці сам апостол Павло нам звертає увагу на те, що ми маємо навчатися Євангелію. Ми вчимося з нього. Ми вчимося жити по-новому і оформляти наше життя зовсім іншими сенсами. В зовсім інших категоріях ми можемо проводити своє життя після прочитаних євангельських сторінок. Що ми дізнаємось на цих євангельських сторінках? Ось що пише апостол Павло у 15 главі, яка читається саме сьогодні. Це послання до Коринтян. Перше. Нагадую вам, браття, Євангеліє, яке я благовістив вам, яке ви і прийняли, в якому і утвердилися. Тут насправді він говорить, звісно, про благозвістку. Євангеліє як сам термін. Благозвістка.
І оце оформлення в книги, воно дало нам можливість тепер вже долучитися до повної, широкоформатної, об'ємної картини перебування Христа та його учнів на цій землі. І далі вже утвердження євангельського слова в апостольських трудах, що ми далі читаємо в Діяннях та апостольських посланнях. Далі він пише про Євангелія, яким і спасаєтеся, якщо додержуєтесь того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Ось, що говорить апостол Павло, говорячи про те, що ви можете спастись Євангелієм, якщо будете додержуватись того слова так, як я благовістив вам. Дуже важливо відчувати себе спадкоємцем апостольської традиції. Дуже важливо себе не відчувати, як то кажуть, Іваном, який не пам'ятає власного родства. І оце розуміння того, що саме апостольське слово передане нам, що ми відчуваємо Євангеліє як те слово, яке зживо звучало ще в вухах апостольських, воно було відображено в скрижалях саме їх серця. І саме таким його сприйняли учні апостолів. І саме таким воно передавалося із віків у віки, повинно надихати нас і давати нам можливість також ставати безперервними учасниками і членами цього ланцюга традиції читання і тлумачення Євангелія в світлі апостольських очей. Проходять століття, проходять тисячоліття. Як зробити так, щоб наше Євангеліє не було відмінне від розуміння Євангелія того, як це бачили апостоли? Так трапилося, що кінець 20 століття і початок 21 століття назнаменувався величезною кількістю різношерстних, різнородних проповідників, які ринули в нашу країну і почали проповідувати нам Євангеліє. Чи насправді це Євангеліє розуміється ними так само, як розуміли його апостоли і учні апостолів, і учні учнів апостолів? Для цього ми маємо, звісно, уважніше читати і саме Святе Писання, і щоразу наближатися до тих, хто був найближчим до тієї епохи. Ми, коли відкриваємо сторінки мужів апостольських, ми вже там зустрічаємо їхні інтерпретації. Те, як вони бачили, те, як вони розуміли Святе Євангеліє, те, як вони його цитують, в яких місцях і по яким причинам вони згадують слова Христові. Пізніше ми долучаємося до величезної святоотцівської скарбниці. Ми можемо відкрити, до прикладу, того ж самого Івана Златоуста і побачити, що дуже і дуже багато граней сторінок Святої Євангелія було відкрито і розтлумачено саме ним. Ми можемо перераховувати безліч і безліч того самого Феофілакта болгарського, інших. Але найголовніше – це те, що традиція читання Євангелія не переривалась ніколи. І ось уже зараз на полицях сучасних книгарень і бібліотеках ми можемо знайти все нові і нові тлумачення на таке ж юне, як завжди, благе і нове Євангеліє. І ми не повинні нехтувати ним. Для мене, до прикладу, дуже цікавим є відкривати в тому числі нові переклади, якщо ці переклади відбуваються в дусі святих отців. Мені подобається читати тлумачення, які тепер уже ґрунтуються на новітніх даних археологічних розкопок або текстологічних досліджень. І через все це я хочу все ближче і ближче підходити до того розуміння Євангелія, яке колись передавали нам святі апостоли. Бо що передав нам апостол? Що передає нам кожен апостол і передає нам кожен із чотирьох євангелістів? Апостол Павло пише: «Бо я передав вам спочатку те, що і сам прийняв». А саме, тут він перераховує найголовнішу, скажімо так, серцевину на ріжний камінь всього Євангелія. Що Христос помер за гріхи наші, за Писання. І що Він був похований. І що воскрес на третій день, за Писання. І що явився Кифі, потім 12-тьом. Потім явився більш ніж 500 браттям одночасно, більшість яких живуть і донині, а деякі померли. Потім явився Якову, також усім апостолам. А після всіх явився і мені, якомусь виродкові. Бо я найменший з апостолів і недостойний зватися апостолом, тому що гонив церкву Божу. Але благодаттю Божу я і те, що я є, і благодать Його в мені не була марною. І потрудився я більше за них усіх, а втім не я, а благодать Божа, яка зі мною. Проте чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і ви так увірували.
Знаєте, очевидно, що знати цю книгу має будь-яка особа. І атеїст, і віруючий. І християнин, і той, який сповідує іншу віру. Чому? Тому що ця книга насправді змінила цілий світ. Ця книга насправді перевернула старі сторінки історії і відкрила нам новітню епоху. Ця епоха вже ніколи не буде такою, якою була до Христа. Світ після Христа і до Христа – це абсолютно різні два світи. Світ, який змінився. Світ, який тепер знає, що є Бог, є той, хто любить нас, є той, хто приносить нам не кодекс законів і заборон, а той, хто віддає нам всього себе. Але для того, щоб зустрітися зі Христом, для того, щоб скористатися цією його неймовірно великою і неймовірно трагічною, і водночас такою радісною для нас жертвою, потрібно знати його. А познайомитися із ним можна на сторінках саме цієї книги. Нехай ця книга, нехай слова святих, нехай Боже Слово, яке проходить через цих святих людей, можливо, в чомусь і мало свої інтерпретації, характерні особливості, але залишалось тим же живим Божим Словом, увійде в життя кожного з нас. І услід за апостолом Павлом ми зможемо сказати вже і своїм дітям, і своїм внукам. Ви спасаєтесь словом, яке, я надіюсь, ви запам'ятали і живете так, як ми повчали вас. Дай Боже нам бути спадкоємцями апостола Павла в вивченні Святого Слова Божого, його тлумаченні і в передаванні всім тим, хто так цього чекає. Нехай вас береже Бог! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.